Арчі, а що то в тебе таке? Арчичок, що то в тебе таке? Картопелька? А де ти взяв? Арчі, ти де картопельку взяв? Тобі бабуся дала? Чи ти сам у неї взяв? І смачно. Ой, яка смачна картопелька. Сира, да? Арчі любить не тільки гурочки. Арчі любить ще й картопельку.